Слава Богу, браті й сестри, за те, що Бог послав мир, спокій, благополуччя і допоміг нам прибути на те місце, де ми маємо тут наслаждення. Я так просто таким словом кажу. Ми наслаждаємося тут, знаєте, це є гарне місце. Це є дуже таке місце, найкраще в житті. Скільки є людей, які вони не можуть мати таку можливість. Вони би дуже хотіли, бажали, але не можуть. А нам Бог дає на те можливість. І чому воно є для нас важливим? Тому що ми тут можемо приймати ту їжу духовною, здоровою їжею, від якої ми можемо возростати для спасіння, браті і сестри. Коли приходиться зустрічатися, знаєте, з людьми, з кимось, бесідувати, то це всі кажуть, що то вже, певно, йде до кінця. Отак, прямо, чудо так люди кажуть, певно, йде до кінця. Да, браті і сестри, ми вже допливаємо до кінця. Ми вже приближаємося. Але, ви знаєте, дуже добре, якщо кінець гарний, добрий. Бо може бути так, і буде так, я так розумію, що буде для когось негарний кінець. Чому? По тому, що не був внимательний до того, що міг бути готовим, але не був готовим, тому що не був внимательний в служенні, і на всякому місці. Співаємо такий один псалом: дорожіть, браття, днями. Врем'я тяжко є тепер. В мірі дійствують лукаві, і крадеться в серце двір. Хоче он туди пробратися, щоб і радость похитить, і над нами насміятися. Все для Бога умертвіть. Но ви бодрствуйте в молитвах, іскушення, щоб не пасти. Браті і сестри, нам потрібно бодрствувати. Мені прошлу неділю, яка я от пройшла, Бог допоміг. Ну так, я ніколи не ожидав і не думав, знаєте, але так воно предложили брати, особливо до Саша, щоб поїхати в другу церкву. Ну, дві години ми добирались до тієї церкви. Я навіть і того імені не можу так сказати, як воно. І там було служіння. Знаєте, мені понравилося це служіння тим, що так дуже гарно підготовилися. Знаєте, служіння продовжалось 4 години. 4 години. Ну, в них був так, якби... згадували, про, я би сказати, пройдений шлях життя. Особливо старші люди розказували, як Бог вивів їх, як проходило це життя, такі свідчення. І навіть, знаєте, я дуже звернув увагу одну старушку, кажеться, 80
7 років її, чи скільки? 87 років, і вона такого вірша на пам'ять розказувала. І там говорили, що вона і розказує, учить вірші. В таких годах таку пам'ять має. Знаєте, і інші там виходили, багатсько святкували. Після служіння, браті і сестри, нас попросили відвідати одну сім'ю. І ви знаєте, коли ми зайшли туди, в цей дім, і я так гляну, 12 років, чи 13, не знаю, 12, по-моєму, дівчинка на дивані сидить, і ви знаєте, так таки війшов, і сльози з очей потекли. Больна. Я чому згадую? Тому що я хочу, щоб в цій молитві, які ми будемо молитися, щоб ми згадали і помолили за неї. Та й не тільки за неї нам потрібно молитись, браті і сестри. Нам треба молитися за всіх, скільки є хворих, скільки є тих, які переживають, скільки є тих, які оплакують. Ми не раз, знаєте, не раз ми бачимо, на факті бачимо, скільки записок поступає сюди до братів, і їх читають ці записки, браті і сестри. Але, ви знаєте, ми неправильний трошки підхід до цього робимо. Ми на це не дуже так внімательні до цього, щоб підтримати. І це наш недостаток, ми не повинні. Тому що слово дуже учить нас в тому напрямку, щоб ми молились, підтримували один одного, щоб ми дійсно були такі дружелюбні, почули якесь горе, чи на Україні, чи де-то в іншому. Браті і сестри, ми ото виїхали і там розсуждали в Айдаху, там теж, як би сказати, моєї сестри двоєрідної, син, як многі тут знаєте, от, Зінчук Володя, в такому стані теж тяжкому. І я так чув, хто-то сказав, що вже і вчора в цій передачі, яку ми слухаємо, там, де ми були, знаєте, вони мають вівторок таку молитву за нужди народа. Моляться. І там згадували навіть це ім'я його. Молилися. Дорогі мої браті і сестри, і ми зараз будемо мати теж молитву. Я би хотів вас всіх пригласити до такої щирої молитви. Браті і сестри, хіба не Бог з нами? Хіба не Він нам допомагає? Хіба не Він, знаєте, виходить нам на встречу во всьому. Ми маємо все, браті і сестри. Все ми маємо. Я не раз, знаєте, навіть і розказую такого, знаєте, хоч нема такої можливості так часто то ділитися, але вспоминаю ті времена, що хотілося б наїстися, наїстися хліба. Без нічого, тільки самого такого хліба. Але були такі часи, що неможливо було. Неможливо не було. Стояв в черзі і взяв одну буханочку, а 12 кілометрів йти, а прийшов ще, вчорашнього дня, а то сьогоднішній. І от я б її з'їв би той буханку хліба за 100 метрів, за якими пройшов. Але додому треба нести. А сьогодні, знаєте, подивлюся вдома, хліба стільки, всього стільки, і всіх нас, браті і сестри, такі достатки. А як ми мало дякуємо, як ми мало цінуємо той час, який ми повинні дуже дорожити. Я нагадав цим псалом, дорожіть, браття дня. Дорожімо, браті і сестри, цим служінням. Будьмо особливо внимательні до того, що говориться з цього місця. Будьмо особливо внимательні, браті і сестри, для того, щоб нам не відпасти, говорить апостол Павел. Нам треба бути дуже уважними, щоб це Слово Боже, як до Колосян сказано, обильно поселялось в наше серце. Щоб ми не були, як би сказати, тільки так от послухали, тут сиділи, а через пару секунд вже забули, що той брат проповідував, що то хористи співали.
Браті і сестри, ми повинні в це все в себе слагати. І моя така нужда, моє таке бажання в даний час, браті і сестри, коли ми піднімемося, попросити Божого благословення на це зібрання, щоб Бог благословив братів, які будуть говорити, хористів, які будуть співати, всіх нас, молитовників, щоб ми цінили тим часом. Тому нехай Бог благословен стане на наші ноги і сверши молитву. Амінь. О, люблящий і милостивий наш Отець Небесний, в ім'я Сина Твого, алілуя, нашого Спасителя, ми стоїмо перед величчю Твоєю, алілуя. Алілуя, слава Тобі, Господи, ми дякуємо Тобі за цей добрий час, який Ти нам дарував. Господи, Боже, ми не заслужили, Господи Боже, цього, чим Ти наділив нас, Ава, Отче, слава Тобі. Господи Боже, ми в даний час так мирно, спокійно, благополучно прийшли на це місце. Господи, в такий приємний час. Господи Боже, ласкаві, маючи таке гарне, приємне місце, скамейки, на яких ми можемо, Господи Боже, ласкаві, знаходитися, сидіти. Господь, дай нам завжди дорожити тим, дякувати і славити Тебе, алілуя. Дай нам завжди восхваляти ім'я Твоє, Господи Боже, милосердний, за цей жребій, який випав на долю нашу. Не ми Тебе знайшли, а Ти наш знайшов, алілуя. Слава Тобі, Господь, я прошу Тебе, Боже, Ти знаєш, чим прийшла кожна душа сьогодні на це зібрання. Господи, я знаю, що в кожного є потреба, в кожного є нужда якась. Боже, благослови, Господи, благослови це служіння, благослови, Господи, від початку і до кінця. Я прошу Тебе, Боже, благослови ту віту дівчинку. Господи Боже, Ти бачиш і знаєш її. Господи Боже, люби Ісуса, яви славу Твою, алілуя, яви чудо Твоє, Господи Боже. І не тільки там, а там, де сьогодні є скорби, де є переживання, Господи Боже, скільки матерів і батьків плачуть о дітях своїх, бо їх нема в церкві, їх нема з ними, Господи Боже. І вони чекають цього моменту. Ісусе, дорогий, Ти могутній Бог, і ми Тебе величаємо, ми Тебе прославляємо. Благослови це служення братів, які будуть говорити, і співаючих хористів, і всіх, хто буде участвувати. Нехай буде прославлено і возвеличено ім'я Твоє. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. А зараз всі разом заспіваємо перед початком псалом «Ти знаєш, Боже, моє бажання». Yeah.
Дорогая церковь, вместе с вами хочу сказать слава нашему Богу. По милости нашего Бога нам даровано такое милость от нашего Бога, чтобы мы сегодня в это время искали Господа, как написано, ищите Господа, пока можно найти. Значит, говорит Писание, что будет время, когда невозможно это будет сделать. Но сегодня, пока наше сердце стучит в груди, время взыскать Господа. Изыскать так, чтобы Он был найден нами, друзья. Потому что слава Господня – это Божий ответ на наши молитвы. Если этого нету, то мы лишены славы Божией. Я думаю, что вы все хотите, чтобы слава Божия была явлена, чтобы мы сегодня получили ответ от нашего Бога. И Бог дает нам реальный шанс, реальную возможность, чтобы во имя Господа предстали пред лицем Его. Братья и сестры, сегодня говорили, что наш участок второй ведет, а я бы хотел, чтобы не участок вел, а чтобы сам Дух Святой сегодня занял мои уста, ваши уста, наши сердца, чтобы Дух Святой сегодня говорил до нас то слово, которое нам важно, которое мы можем возрастать в благодати Господа и в познании Его святой воли. Я прочитаю такой стих. Есть очень такой короткий стих, но я его прочитаю. Лука, 5 глава. Это очень короткая фраза, но она многозначительная, друзья. Почему она многозначительна? Потому что нужно принимать решение. Слово Божие говорит, что кто не решится от всего, что имеет, написано, не может быть моим учеником. Знаете, нужно принять решение. Это не так просто. Принимать решение, когда нормально, когда хорошо, то и получается хорошо, то слава Богу, а как только плохо, то тогда ищем виновного. Поэтому, чтобы мы никого не винили, давайте будем винить самого себя. Мы строгость можем предпринимать только к самому себе, к другим быть милосердны, сострадательны и сочувственными, потому что у нас те же чувствования должны быть, которые во Христе Иисусе. И вот такая короткая фраза, друзья. Иисус в свое время, проходя мимо сборщиков, увидев Симон, двадцать седьмой стих. У меня другая тема была, но так как сегодня именно первому сказать к молитве, то я просто хочу, чтобы мы настроились на молитву. Это очень важно, друзья, чтобы мы молились нашему Богу. И здесь написано так, 27 стих. После сего Иисус вышел и увидел мытаря именем Леви, сидящего у сбора пошлин, и говорит ему, следуй за мною. И он оставил все, встал и последовал за ним. Вот эти два стиха. Иисус проходил мимо сборщиков пошлин, увидел Левия. И он сказал ему, следуй за мною. Братья и сестры, я думаю, что вы в свое время, в своей жизни слышали этот возглас нашего Господа, который пригласил и вас в свое время, и меня, знаете, я вспоминаю свою юность, когда Господь явился мне во сне ночью,
и протянул свою руку. Я был еще неверующий, отец с мамой верующий, а я был неверующий. И протянул мне руку, а я смотрю, вижу, что личность незнакомая, вижу, что такой человек, который я не видел на земле такого, такой личности, протянул мне руку и сказал, иди за мной, иди за мной. А я засомнился и не подал ему руки. А утром я говорю маме моей, мама, пришел человек в белом, протянул мне руку и сказал, иди за мною. И я не дал ему руку. Мама говорит, заплакала, Миша, это сам Господь пришел к тебе и сказал тебе именно такое слово, чтобы ты шел за Господом. Потому что Господь имеет дело с тобой, Он хочет тебя благословить, потому что мы об этом постоянно с отцом молимся. И я говорю, мама, если это так, с сегодняшнего дня я обещаю в твоем присутствии служить Богу, братья и сестры. Это переворот пришел в моей жизни. Мышления мои поменялись, желания, и я таким образом стал христианином. И говорю, если так, то я пойду на собрание. И Бог так благословил, что я пошел на собрание. Мне очень понравилось. Еще у нас были сосуды Господни в церкви, и они засомнились, потому что мы были три юноша, молодые юноши пришли на собрание. Они увидели, засомнились, думают, это, наверное, посланники от комсомолов, от властей, чтобы именно разведать наши. А один брат встал и говорит, я видел этих три юноша, которые Бог их посылал к нам, говорит. Они были еще... Ну, как ягнята маленькие, но Бог их определил для какого-то труда. И они тогда ободрились вместе с нами, уже не боялись и ничего. И таким образом постоянно стали ходить в собрание. Ревновали о духовном крещении, молились, труд совершали. И Бог благословил велико, братья и сестры. Если есть тут есть такие люди, которые таким же образом, пока еще, может быть, не примиренные с Богом, но сегодня я хочу в ваше время, ваш шанс прийти и открыть свое сердце Господу, потому что Господь говорит, что я устрою свое царство внутри тебя. Вот написано, небо, престол, земля под ножи ног моих. Где вы построите дом для меня, братья и сестры? И где место покоя моего? Это сегодня важный вопрос звучит в твои уши и в мои уши звучит такой вопрос. Где место? Что это означает, братья и сестры? Что Бог хочет отдохнуть, спать в нашем сердце? Если ты мне позволишь, я хочу вам объяснить своими словами. Господь говорит, если ты мне позволишь войти в твое сердце, то я устрою в твоем сердце царство. Устрою так, что тебе дивно будет и чудно будет в твоей жизни, потому что так, как Бог устроит, я говорю вам всем, что никто другой так не устроит, братья и сестры. Доверьтесь нашему Богу, доверьтесь сполна свое состояние, потому что Бог переменит именно очень чудесно, и ты возрадуйся и восторжествуешь именно в этих обстоятельствах, потому что когда Бог делает, Он делает чудно. Поэтому очень важно принять такое решение, как допустим, в свое время Левий принял. В результате принятия этого следования за Иисусом, он написан, устал и пошел за Иисусом. Знаете, это не так просто вставать, когда тебя окружает определенный круг людей, когда есть разные предложения, такие греховные, и наслаждают тебя, и успокаивают тебя. Это попробуй встать на свои ноги и следовать за Иисусом. Это не так просто, это нужно принять решение. И он принял такое решение, он встал и пошел за Иисусом. Оставаться ли ему с этими сотрудниками, которые он трудился, или исследовать за Иисусом. Он решил и последовал за Иисуса. И я вам приведу такой пример, когда два юноша, знаете, жили своей собственной жизнью, и они много делали зла, воровали, крали, там, можно сказать, все такие вещи делали, жили в этом мире, как сегодня живут те люди, которые посягают на какое-то богатство, на какое-то наследство. И таким образом они жили, но они пришли однажды к такому моменту, сказали, что
мы уже так разворовались, что уже не знаем, как дальше будет. Но если мы еще пойдем одну сделку, если мы еще эту сделку проработаем, и у нас удастся, значит, мы уже такие делатели, уже испытанные, да. И таким образом мы решим этот вопрос, наш решит об этом плане. И когда они пошли, обворовали магазин и уже шли, дошли до определенной развилки. Знаете, развилок очень много в нашей жизни. Другой раз есть разные обстоятельства, когда мы не знаем, как поступать в данной ситуации. Дошли до определенной развилки, и один говорит, пошли налево, а другой говорит, пошли направо. Ну, ясно, что кто-то должен в этом плане побеждать. И вот пошли этой дорогой и попали в органы власти. Их заштопорили, повели туда в следственный орган, и ввиду дело уже, дело на них все это оформляет. Один из них говорит, я тебе все-таки сказал, пошли налево, а ты не пошел, ты захотел таким путем. А тот услышал следователей, говорит, ребята, так как вы шли, каким бы путем вы ни шли, все равно бы вы сюда попали. Все равно. Ваш путь был таким, что вы все равно бы сюда попали. Поэтому очень важно, друзья, принять решение, правильное решение. Если мы избрали идти за Господом, то наша молитва и наша цель и желание всегда молиться Господу. Господи, научи нас молиться, научи нас так жизнь прожить, чтобы мы всегда следовали за Тобою. Разные обстоятельства есть, но мы с вами должны всегда идти за Господом. Так или нет, братья? Поэтому слава Богу, что Бог нас привел в это собрание, и я вижу, что мы сегодня должны над этим вопросом поработать, потому что если мы пойдем за Иисусом, написано, что мы даже поем песни, что вблизи Иисуса радость, вблизи Его покой, какое сердце сладость, что Он всегда со мной, друзья. Поэтому голос Христа, который именно призывал в то время Левия, в результате этого послушания, что он шел за Господом, он стал один из апостолов, переименовал его Матфей. Матфей был первый избранный Господом. Поэтому он получил не только новое имя, но он получил апостольство. Поэтому очень важно, друзья, идти за Господом тогда, когда Он нас зовет. Я думаю, что мы все идем за Ним, друзья, потому что мы об этом даже поем. Поем в песнях и молимся, и всегда желаем, чтобы нас Бог вел таким путем. Знаете, я другое место хочу сказать, Лука 9 глава. Прочитаем. Семь и девять. Услышал Ирод четверовластников о всем, что делал Иисус, и недоумевал. Ибо одни говорили, что это Иоанн, восстал из мертвых, другие, что Илия явился, а иные, что один из древних пророков воскрес. И сказал Ирод Иоанна я обезглавил. Кто же этот, о котором я слышу такое? И искал увидеть его. Мы видим, что даже Ирод как бы искал, у него другая цель, но он искал именно для своей определенной цели, чтобы арестовать, чтобы издеваться над Иисусом, чтобы сделать... осуществить свое желание в том, что в этом намерении зла, греховного. Но если мы сегодня идем с намерением общаться с Иисусом, говорить с Ним, то можно сказать, дерзай, брат и сестра, идти за Иисусом. Идти за Иисусом – это очень прекрасно. Один из учеников говорит, я пойду, Господи, за Тобой, куда бы Ты ни повел. Иисус что сказал ему? Лисица имеет... норы, птицы небесные, гнезда, а Сыну Человеческому негде преклонить голову. Вот такие условия Бог сегодня именно показывает нам, что если ты хочешь идти за Мною, то ты не думай, что ты будешь благоденствовать
именно как сегодня живут люди в этом мире. Есть люди богатые, есть люди состоятельные, и они на этом строят свою жизнь. Вот когда Бог обратился к юношу, он сказал, что мне сделать, чтобы наследовать жизнь вечную? Иисус что сказал? Поэтому, друзья, именно в нем нашлось то богатство, которое выше Бога для него именно в данный момент было. Поэтому очень важно, друзья, чтобы принять правильное решение. Если идти за Иисусом, то не с чувствами какого-то выгода. Потому что мы можем служить Богу, можем служить людям, но с чувствами какой-то выгоды. Это уже неправильные наши отношения. Если мы другой раз, брат или сестра, кто-то попросит нам что-либо сделать, и такие вопросы возникают. А что я буду иметь с этого, друзья? Это все, я вам скажу, это все не от Бога. Если мы хотим идти за Господом, если мы хотим служить Богу или служить нашим братьям, друзьям, сестрам, то мы должны не с чувствами того, чтобы иметь какую-то взаимность, иметь какую-то выгоду. Мы знаем, что в свое время Яков извлекал из всего, что он обретал, извлекал выгоду для себя. И вот однажды, когда увидел, что именно идет навстречу брата, а у него разлука была очень печальная, потому что, может быть, не соответствовала той действительности, которой бы хотелось, и мы тоже переживаем такие моменты в нашей жизни, то он затрепетал, встреча с братом грозила ему опасность какую-то. И вот он наедине оказался с Богом, наедине, отправил свою семью, все, что у него было, по другую сторону речки, и сам перешел в обратную сторону и молился Богу, и всю ночь пребывал в молитве. И только тогда, когда он изнемог, когда повреждено было бедро, тогда только Господь обратился к нему: «Как твое имя? Как твое имя?» Он сказал: «Яков, отныне имя твое будет Израиль». Почему? Потому что ты победил Бога. Ты преуспеваешь, ты будешь и преуспевать в дальнейшем. Почему? Потому что я буду с тобою, друзья. Поэтому Бог нас сокрушает. Есть такие обстоятельства, когда через такие обстоятельства Бог нас сокрушает. И мы тогда видим: «Господи, какой я беспомощный, какой я несостоятельный такой, только мне нужна твоя помощь». И действительно, друзья, наша независимость только от него. Если Бог захочет и сделает, и будет благоволить именно к твоему подвязанию, то ты будешь иметь успех. Это будет песня в груди, это будет душа радоваться и торжествовать в Божьем имени. Поэтому очень важно, друзья, чтобы таким образом следовать за Иисусом. 70 учеников, знаете, в свое время отошли от Иисуса. Отошли от Иисуса, потому что он сказал именно, что если вы не будете пить крови Сына Человеческого, то вы будете не иметь жизнь вечную. И они соблазнились и сказали: какие странные слова, кто может вместить это? И они отошли от Иисуса, братья и сестры, они следовали. Бог через них действовал, они освобождали бесноватых, очищали, освобождали и делали свои дела, а тут столкнулись с такой проблемой. И Господь спрашивает апостолов, говорит: «А вы не хотите отойти от меня?» Петр от имени всех апостолов говорит: «Господи, куда нам идти? Ты имеешь глаголы вечной жизни». Что Господь сказал Петру? «Блажен ты, Симон Ионин, потому что не плоть и кровь открыла тебе это, но Отец мой, сущий на небесах». Вы представляете, братья и сестры, что мы дети Божьи по причине того, что нам Бог открыл своего благоволения к нам, ко мне, к вам и назвал нас своими, слава нашему Богу, что ты сын Бога Отца и дочерь, поэтому мы радуемся и торжествуем об этом имени. И поэтому, когда мы какой-то успех имеем в духовной жизни, нас Бог благословляет,
то мы даже тогда должны говорить, что мы рабы ничего не стоящие. Почему? Потому что сделали то, что должны были сделать. Брат и сестра, знаешь ли ты хорошо, что тебе должно делать или я? Если мы не знаем, то Бог дал нам слово, потому что предпринимая слово Его, это есть выражение нашей собственной судьбы. Мы сами себе решаем нашу судьбу, насколько мы привязаны с Его Словом, насколько мы хотим, чтобы Слово Его управляло нами. Это есть определение нашей собственной судьбы, братья и сестры. Кто не хочет, чтобы у него была судьба неблагословенна? Я думаю, что мы все хотим, чтобы... Написано, многие ищут благосклонного лица правителя, но судьба человека... от Господа. Слава нашему Богу. Я бы хотел, чтобы мой начальник расположился ко мне, или пастор, или какой-то диакон, или кто бы из нас. Вот. Мы хотели, чтобы кто-то так нас именно благотворил. Но написано, судьба человека от Господа. Потому что Бог через эти обстоятельства, когда посылает моему брату какое-то страдание или сестре, а я тут как тут... на чеку, чтобы поддержать, чтобы помогать. Вот Бог посылает в одну семью скорбь, а в другую заботу, братья и сестры. Мы должны заботиться друг о друге, мы должны молиться друг о друге, но мы так, знаете, как заботиться. Мне нравится, как Ярл Песть об этом проповедовал однажды. Он проповедовал о том, что мы... все наши заботы должны возложить на Бога. Но мы по природе, так как мы люди, мы привыкли каждый себе. Вот служим. Служим себе, почему угождаем себе, помогаем самому себе. Вот. И поэтому один, говорит, старичок шел дорогой, мешок картошки взял на плечи и несет этот мешок. А сосед или знакомый встретил его и говорит, садись в повозке, подвезу тебя. И он сел в повозке, а мешок по-прежнему держит на плечи. Вот такие мы, друзья. Это не только тот старик. Мы такие по природе, братья и сестры. Мы не пытаемся положить все с себя, всякую ношу, как написано, свернем себя, всякое бремя и запинающий нас грех. И с терпением будем проходить прилежащий поприще. Мы несем, мы не доверяем брату, сестре и не возлагаем эту надежду именно... а несем сами по себе эту ношу. И так, таким образом мы томимся. А я хочу, друзья, чтобы мы сегодня, что имеем пред лицем нашего Бога, сложили у ног нашего Иисуса. Сказали Ему, Господи, убери мою проблему, я без Тебя ничего не могу сделать. Если Ты уберешь, если, как Христос сказал, если Сын освободит, то вы будете свободными. Братья и сестры, я такую свободу хочу и об этом мечтаю. Я хочу, чтобы Бог благословил нас в такой свободе Христовой, которую Он признает за свободу. Потому что мы можем сказать, у меня аллилуйя, слава Богу, у меня хорошо. А вот если Бог это скажет, то это совсем другое значение будет иметь. И я хочу, чтобы таким образом Бог нам сказал в свое время, хорошо, верный и добрый раб. В малом ты был верен, над многим тебе поставлю. Войди в радость Господина своего, братья и сестры. Вот как важно сегодня научиться от нашего Бога действовать. В другой раз я скажу свою проповедь, которую я приготовил. Но сегодня я вас призываю к молитве. Я призываю вас к искренней молитве, чтобы мы помолились тому, который видит все, который знает все, который может все. Он может все. И написано, много может сделать усиленная молитва праведника. Братья и сестры, праведность наша, часто брат Саша говорит, что это как запачканная одежда. Но мы не со своей праведностью, но с праведностью от Бога по вере, друзья. Мы поверили, и Господь говорит, приходящего ко мне я не изгоню вон. Вы верите этому слову? Что Бог не изгонит ни тебя, ни меня. Он хочет сегодня, чтобы мы научились, чтобы мы приняли это слово, потому что Слово Божие именно пробуждает нас к определенной цели, чтобы мы этим жили. Давид сказал в свое время, что в сердце своем сокрыл я Слово Твое, чтобы не грешить пред Тобою. Чем больше Слова Христа в нас, тем меньше нашего греха, братья и сестры. Поэтому мы с вами будем молиться,
и будем молиться так, чтобы наша молитва была услышана в небе. Сегодня нам как никогда надо, друзья, воззвать к Богу. Я смотрю, что мы, братья, сестры, все украинцы, русские, белорусы, все были один народ, а сегодня грех вошел в этот мир, братья и сестры. И сегодня отнятый мир от земли. Поэтому, друзья, мы знаем, что мир Божий, который Бог предлагал, написано, превыше всякого ума, соблюдет наше сердце и наши помышления во Христе Иисусе. Нам нужен тот мир. Мир Божий не зависит от этих обстоятельств, какие бы они ни были вокруг нас, но если мир Божий, это как само присутствие нашего Бога. Поэтому, братья и сестры, давайте мы все помолимся, припадем к ногам Иисуса, выразим Ему свое желание, чтобы Он нас благословил. Аминь. Благословенный наш Господь, Тебе слава, Тебе хвала, Боже наш, что Ты заботишься о нас, что Ты печешься, Господь, что Ты даешь нам, Господь, все для жизни благочестия. Аллилуйя, Краба Господь. О, Роби де Грайсе в Кемене. О, Роби де Грайсе в Кемене. Аллилуйя, Дух Святой. Аллилуйя, Дух Святой. Аллилуйя, Дух Святой. Сила Духа Твоего, Господь, да направляет нас, да наполняет нас, Боже мой, чтобы мы напоены были, Господь, Твоей божественностью, Господь, прославляли Тебя, величали Тебя, Царя царей Бога нашего, Господь. Ты заботишься, Боже мой, Ты, Господь, даешь нам упование, Господь, следование за Тобой, Господь. Боже наш, помоги, Господь. Аллилуйя, Дух Святой. Аллилуйя, Дух благовира, грайся в кеме. Порвиди грайся в кеме. Армили грайся в кеме. Благослови, Боже мой, Боже, благослови, Боже мой. Благослови, Господь. Детский и подростковый, Боже мой. Господи, Аллилуйя. Армини грайся. Дух Святой, робите грайся. Аллилуйя, робите грайся. Боже наш, армини грамини. Ава Отче, Дух Святой, армини грайся. Армини грайся. Наш милосердный Господь, прими нашу молитву, Господи. Боже мой, я молю Тебя за нашу церковь, Боже, за всех хоры, Господь, в нашей церкви, Господь, взрослый, детский, подростковый, Боже мой, за все наше собрание, Господь, я призываю Тебя, моего Иисуса. Нам с Тобою сладостно, Боже, нам с Тобою приятно и хорошо, Господь. И я хочу, Господь, чтобы Твоя жизнь, Господь, обновила наше сердце, наше мышление, Господь, чтобы мы мыслили так, как должно мыслить, Господь, чтобы Ты это признал, что это действие правомерное, Господь, это одобряемое Тобою, Господь, потому что не тот, который сам себе хвалит, но которого Ты похвалишь, Боже наш. Мы не хотим своей похвалы, мы хотим, чтобы, Господь, мы удостоились похвалить имя вечного Бога и воздать Тебе по существу, Господь, ту славу, которую Ты ожидаешь, Боже. Я знаю, что мы даже не в состоянии выразить полноту славы Твоей, но при содействии Духа Твоего, Господь, мы можем много сделать, Господь, когда Дух Святой наполнит, когда жизнь наша наполнится Тобою, Господь, тогда восторг происходит в нашей жизни, и мы тогда обретаем страх и трепет, за что слава Тебе. О, рабиди грайсет кемен, фарбидис кемен, Дух Святой, о, крамине грайсет кемен. Благослови, Господь, проповедующий, дай нам, Господь, Слово Твое, которое, Господь, благословено от века и до века, слава Тебе, Иисус, чтобы мы
уразумели и приняли это благословение, Господь, и благословляли других, чтобы самим нам быть благословенными на всю оставшуюся жизнь, Господь. И в этом собрании Ты всех благослови, детей и взрослых, и стариков, и стариц, Боже, во имя Твое, Боже, да вознесется Тебе достойная хвала к престолу благодати. За все слава Тебе, наш Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Милость твоя, все объявит.
что пользы человеку от всех его трудов. Когда не знаешь Бога, ты вечность не готов. Что пользы, коль имеешь ты горы серебра, придет смерть за собою, спасут они тебя. Смертный час, всех он призывает подойти к нему, чтоб вручить всем пропуск в вечную страну. Всех он призывает подойти к нему, чтоб вручить всем пропуск вечную страну. Текут все реки, море, а жизнь к концу идет. И рано или поздно ты все равно умрешь. Не во власти человека жить вечно на земле. Час, всех он призывает подойти к нему, чтоб вручить всем пропуск в вечную страну. Всех он призывает подойти к нему, чтоб вручить всем пропуск в вечную страну.
Христос є скеля, вода закоріляється, вода цілюща, я що дасть тобі життя. Христос є скеля, вода закоріляється, вода жива, що дасть тобі життя нове. Якщо те спрагне, хай приходи слий п'є, освіжить душу, і це Ісус своє. Христос є скеля, вода закоріляється, вода жива, що дасть тобі життя нове. Христос лилея на квітучі, трояна біла, свіжа і саду сарон. Христос життя, любов над любов'ю, він тут до нас своє спасіння подає. Якщо це спрагне, хай приходи з неї п'є, освіжить душу, і все є своє. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть тобі життя нове. Якщо це спрагне, хай приходи з неї п'є, освіжить душу, і все є своє. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть тобі життя нове. Псалом 22, псалом Давида. Господь, пастир мой, я ні в чому не буду нуждатися. Он покоїть мене на злачних пажитях і водить мене к водам тихим. Подкріпляє душу мою, направляє мене на стези правди ради імені своєго. Если я пойду і долину і смерть тіні, не боюся за, потому що ти со мной. Твой жезл и твой посох, они успокоят меня. Ты приготовил передо мной трапезу ввиду врагов моих, умастил елеем голову мою, чаша моя преисполнена. Так благость и милость сопровождает меня на все дни жизни моей, и я пребуду в доме Господнем многие дни. Аминь. Господи, пастиром моїм, він дав мені життя. І на зелені пасовиська проводить він мене. Він прикріпляє душу мою, на тиху воду поведе. Коли долиною смерті йшов, не побоюся зла. Твоя рука і посох твій підтримують мене. Ти приготовив стіл мені при ворогах моїх. Хай пробудять мене,
Слава Богу. Слава Богу. Знаєте, я не великий там проповідник якийсь, і знаєте, я не знаю багато, чим деякі браті, як тут, а знаєте, старші. Але кожного в житті, я думаю, Бог щось учить. Кожного. І, знаєте, також якісь певні уроки, знаєте, Бог мав, тобто я мав в житті деякі уроки від Бога, знаєте. І я хотів би перед початком, як я почну говорити, я хотів би прочитати Якова, 4 розділ, з 13 по 15 вірш. А ну тепер ви, що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і так рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя, бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. Знаєте, я думаю, що багато хто з нас, прочитуючи Біблію, це зустрічав це місце. І я не думаю, що там щось складне Яков написав. Я думаю, навіть якщо прочитати, кожен зрозуміє, про що він тут пише, правильно? І знаєте, він каже тут, що сьогодні чи завтра підемо у те чи те місто, і там рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти. Тобто він каже, що люди мають якісь свої плани. Тобто хтось, людина якась, що вона мала якісь свої плани. Тобто кожен в своєму житті, він має якісь плани. Молоді люди закінчують школу, потім вони планують йти в якийсь коледж і думають здобути якусь професію, щоб знайти кращу роботу, щоб краще жилося, кращі гроші заробляти, якби, щоб краще на кращій машині їздити, в кращому домі жити. Кожна є свої якісь різні плани на рахунок життя. Хтось одружився, хтось планує свою сім'ю, тобто є якісь теж плани. Хтось планує вже, знаєте, якби, знаєте, в когось мають бути діти, знаєте, планують про своїх дітей. Вони думають, що ось ця дитина народилася, і ми хочемо, щоб якісь, ну, маємо якісь плани на рахунок своїх дітей. І, знаєте, деякі так і тут далі пише, що яке ваше життя, да? Бо це пара, що на хвильку з'являється, потім зникає. І тобто, знаєте, і багато людей мали свої якісь плани на рахунок свого життя, але, знаєте, якийсь момент настав в якихось людей, знаєте, хтось думав, що завтра він щось буде робити, але він не дожив до завтрашнього дня. Дехто думав, що він завтра піде на роботу, наприклад, але він не проснувся цієї ночі. І дуже багато, навіть я деколи один раз колись готувався до одної проповіді, і, знаєте, я виписав собі таку цікаву річ, що кожен день на землі приблизно десь 24 тисячі людей помирає від голоду. Це навіть, да, 24 тисячі людей від голоду. Це не враховуючи того, що від аварій різних, від різних хвороб і тому подібного. Тобто можна сказати, що за рік, тільки від голоду, за рік в цьому на землі помирає десь приблизно 8 мільйонів 760 тисяч, приблизно. Знаєте, і ці всі люди мали якісь свої плани. Це ми скажемо, ніхто не хотів, знаєте, помирати від голоду. Навіть в Україні були свої плани, всі хотів, знаєте, Україна хотіла жити, знаєте, своїми, хотіли всі бачити, щоб в Україні був як-то мир, знаєте. Але в Бога, знаєте, є плани свої. І знаєте, як Ісая пише в 55-му розділі з 8 по 9 вірш, там такі слова: «Бо ваші думки не мої – це думки, а дороги мої – це не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки». І, знаєте, також я, знаєте, більше, мабуть, десь півтора року назад одружився, і в мене також були якісь свої плани на рахунок життя. І, ну, як молоді люди, я знаю, що кожен
хто має свою сім'ю, вони зрозуміють, як починає сім'ю, хочеться якось, ну, щоб якось почати, щоб була хороша робота, щоб якось сім'я жила гарно, щоб можна було на гарній машині їздити, там, ну, затурбуюся про свою сім'ю. І знаєте, і так само в мене були плани, і я одружився 6 місяців, знаєте, жив в Каліфорнії зі своєю дружиною Іриною. І потім Ірина завагітніла, і ми вирішили, що ми приїдемо в Вашингтон. Приїхали сюди, в Вашингтон, якби все, нічого такого, знаєте, теж були якісь певні плани, думаю, шукав собі роботу, щоб, ну, Ірині ближче, знаєте, біля батьків, їй легше, якби моїй дружині. І в мене також були, знаєте, певні плани, я собі думав так, де ми будемо жити і все таке. І перша така, знаєте, робота появилася, я собі, значить, пішов на ту роботу, знаєте, думаю, хороша робота, там, якщо відпрацюєш 2 роки, можна, я не пам'ятаю, чи рік, мабуть, значить, вони потім, ти можеш йти в коледж, і вони платять за коледж, і я, знаєте, якби певну якусь освіту, як я переїжджав з України, знаєте, я мав певну якусь свою освіту, і я думав, що я піду в коледж, я попрацюю трошки, піду в коледж, знаєте, і отримаю, і буду працювати в тій компанії, і буду, знаєте, якби, то дуже добре, і бенефіс є, і все, знаєте, так. Але, знаєте, як я тут прочитав, що Ісаї 55-му, знаєте, що Бог, він має на кожного з нас має свої думки, свої плани. Не так, як ми собі думаємо, не так, як ми собі хочемо. Знаєте, деколи просто в цій суеті, в тому, що ми турбуємося про це земне, турбуємося про... Да, це все таке, що потрібно, про свою сім'ю треба турбуватися, бо... Але просто Бог не хоче, щоб ми в цій турботі, в цій суеті, щоб ми забували, що, як написано в дії святих апостолів, це 17 розділ, там 28 вірш, початок, там написано, бо в нім живемо і рухаємося, і існуємо. І, знаєте, такі дуже цікаві якби слова. Знаєте, Бог, він, апостол Павло, коли він був в Афінах, і проповідуючи грекам, він сказав там, я думаю, що ви також знаєте, прочитуючи, знаєте, як що там є попередньо написано, і він казав такі слова там, і потім він каже, що ми в нім живемо і рухаємося, і існуємо. Тобто він дав знати грекам, що в цьому житті все залежить, що кожна людина в цьому, що вона живе через те, що Бог захотів. Тому що вона рухається, тому що Бог захотів. І існуємо, що ми можемо працювати і щось мати в цьому житті, тому що все через те, що це була Божа воля, тому що Бог дозволив. Знаєте, і працюючи на тій роботі, знаєте, я попрацював не дуже довго, мабуть, десь місяць. І вже, знаєте, то було четвер, на наступний день вже закінчилось, десь приблизно ми до 3 годин працювали, це було вже десь 2:40. І на наступний день я мав приходити десь на другу зміну, якби там на роботу, бо там треба було закінчити якийсь певний проєкт. І я вже домовився зі своїм супервайзером, що я прийду. І знаєте, і я там дороблював, вже там вони дають там якби кожен там папірець, і якби ти маєш там якби свою справу, ну, те, що тобі на день дали зробити. І я вже якби майже закінчував. І, значить, там такий станок, я там просто різав алюміній, знаєте. І так ріжу, знаєте, ну, різав там перед тим же, знаєте, якби з станками працював, і ще якби на Україні, знаєте, батькові теж допомагав, якби нічого так, знаєте. А це щось так сталося, знаєте, я щось не додивився, чи що, і якось так вийшло, знаєте, в мене була така рукавиця, і її так затягнуло, знаєте, в станок, і мені так порізало руку. Знаєте, розрізало, так можете подивитися. І, знаєте, ну, я так
спочатку так не поняв, думаю, що щось таке сталося, знаєте, воно спочатку не болить, якби, я не знаю, може, хто, ну, мені так спочатку не боліло, от. І я так, знаєте, побіг, і там, щоб когось знайти, щоб, ну, в мене ще така маска була, я навіть нічого не міг сказати, бо навіть маски той не зняв. І щоб хтось, і там один побачив, що в мене рука, значить, і визвали емерженці, все. І знаєте, я собі так думаю, а в той момент вже якби моя дружина, вона вже була вагітна, я думаю, на четвертому місяці. І я думаю, тільки місяць, як приїхав в Вашингтон, знаєте, думаю, ну як то воно має бути? Дружина вагітна, ніякого іншурансу немає, грошей ніяких немає. Знаєте, якось так злякався так трошки, думаю, що там воно має бути, знаєте, і просто, і знаєте, як то, це все моє життя, те, що всі мої якісь плани, знаєте, вони в той момент, в тих 2:40, скільки там було, 2 години 40 хвилин того дня, вони всі так, ці всі мої плани, так, знаєте, на 7 місяців так і спинилися, знаєте, і здоровий, все якби повноцінний, знаєте, хлопець, все, якби працював, все було добре, але один момент, і все зупинилося. І я вже, знаєте, я не знав, як то, що воно має бути, і, знаєте, перше, як тільки порізав, знаєте, свою руку, і я так, перше, таке своя моя думка була, я так думаю, дякую, Боже, ну, я не знаю ще за що, але дякую, знаєте, така моя перша була думка. Тому що я собі так думаю персонально, знаєте, ми всі є недосконалі і зрішаємо в своєму житті, і кожен робить якісь певні помилки, от. І я так, знаєте, сказав, але, звичайно, після того, як я вже мав операцію, там мені зашивали ту руку, все, і потім, як воно мені там все боліло по ночам, і потім вже, як мали ще другу операцію робити, я багато знаю, що я жалувався, і трохи, що воно мені боліло, да, звичайно. Знаєте, і я, що я хочу цим прикладом сказати, що незважаючи, знаєте, що будуючи якісь свої плани в своєму житті, і ми не знаємо, що може статися певної якоїсь хвилини, так як Яків пише, що яке ваше життя. Ми не знаємо, що сьогодні, або завтра, або через хвилину, або через 10 хвилин може статися. І він, якби, це пише, і там далі, замість того, що вам говорити, як схоче Господь, там будемо живі, то зробимо це або те. І знаєте, я призиваю вас, я знаю, що можливо, в декого якась така ситуація, можливо, в житті, можливо, була, а можливо, знаєте, в когось станеться в житті певна якась така ситуація, коли ви подумаєте, або ви думаєте, що моє життя якби наче спинилося, і я не бачу, якби, ну, далі, що має бути. Але, як пише Єремія, 29 розділі, 11 вірш, пише, це Божі слова він передає, «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». І незважаючи якісь певні ситуації, які в нашому житті стаються, наприклад, як я порізав свою руку, чи, можливо, хтось попав в якийсь акцидент, чи щось ще сталося, хтось когось звільнили з роботи, чи хтось втратив роботу. І, знаєте, Бог хоче, щоб в цих ситуаціях, щоб ми зрозуміли, що нам треба просто надіятися, покладатися всьому на ньому. Тому що, як я вже читав, що ми ним живемо і рухаємося, і існуємо, що нічого в цьому житті, що ми собі думаємо, якісь там плани, те, що ми собі думаємо, що можемо зробити, чи ми за місяць зробимо стільки грошей, чи стільки з грошей, чи ми відкриємо свій там бізнес, чи ми будемо щось робити, чи все в цьому світі, все просто залежить від Бога. І Бог хоче, щоб ми всім своїм серцем і всім своїм розумом покладалися на Нього і розуміли, що Він є той,
через якого ми живемо і рухаємося, і існуємо. І він хоче, що незважаючи, яка ситуація, знаєте, ми всі знаємо, читаючи про не Іону, а як це його? Іова, да. Іова, читаючи Іова, там як написано, знаєте, по початку, це була дуже багата людина, і написано на початку книги, написано, що він був найбагатшою людиною Сходу. Тобто можна сказати, що якби зараз так порівняти з найбагатшими людьми Сходу, хто це є такі? Це якісь еміри, які мають там багато нафти і мають мільйони, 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 там мільярди доларів. І я навіть десь читав про одного еміра, знаєте, він має там, його сім'я володіє там якимись певними там нафтовими цими полями. І він каже, що його сім'я стільки заробляє грошей, що вони навіть нікуди не вкладають, а просто не встигають їх навіть тратити. Розумієте? Просто і порівнюючи, якби, можна сказати, він, це є люди, які є найбагатші Сходу. І знаєте, Іов також був найбагатший, написано, один з найбагатших людей Сходу. І в один момент просто, знаєте, все, геть, що в нього все було, і його діти, і його навіть жінка, знаєте, вона сказала такі слова, і, знаєте, і пішла від нього, і він залишився один, і навіть його здоров'я, він лишився без здоров'я. Але тоді в такій скрутному такому моменті він не похулив і не сказав нічого проти Бога, а просто сказав, що невже дякувати Богу тільки за хороше? Я розумію, що дякувати за хороше набагато легше, тому що, як то, понятно, що якщо дадуть там 100 доларів, то чого не подякувати? Да? Якщо заберуть 100 доларів, то щось так, знаєте, дякувати не хочеться. От. Але тут, знаєте, в нього все було забране. І його діти, і все. Знаєте, і його здоров'я. І проказа. Я, знаєте, десь читав так про проказу. Це, тобто, це відгнивають органи, частини тіла. Тобто, воно могло в нього там віднести, відпасти там вухо, наприклад, там нос, там, і знаєте, тако по частин, шкіра, там, знаєте, ну, це дуже, дуже, дуже жорстока, страшна хвороба. І тобто, навіть я, якби порівняти, так, я собі так представив, коли було літо, дуже жарко, і моя рана, якби, була ще, ну, глибока, ще вона не затягнулася. І коли було літо, дуже спекотно, я не міг бути на вулиці, тому що мені рука дуже пекла, як вогнем. І я собі так представляю, він жив на сході, і це там, де якби дуже жарко. І я просто не можу, знаєте, навіть представити, наскільки йому було, в якій він агонії перебував, але все одно його серце було віддано настільки, стільки Богу, що він сказав, невже дякувати тільки за хороше, дякувати за погане теж. І я хочу, і так, знаєте, апостол Павло до Солунян, 5 розділ, 18 вірші, він каже, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. І я думаю, що можливо, в когось таке в житті було, можливо, в когось станеться, тому що наше життя продовжується. І я не знаю, що, знаєте, зі мною буде через якийсь певний період. І в когось є проблеми, можливо, з дітьми, знаєте, і ще якісь, знаєте, проблеми з роботою, чи з тим, чи з іншим. І, знаєте, Бог хоче, щоб ми покладалися на ньому в усьому. Як не є складно, він хоче, щоб ми навчилися дякувати, бо пише Павло, що така Божа воля про нас. І нехай вас Бог благословить. Амінь.
И ты тоскуешь душой,
і ти від Бога далекий, а Он є рядом з тобою. Ти один, Господь, людей спасаєш, любя, і сильнее всего любов святая твоя. Ты один, Господь, людей спасаешь, любя, и сильнее всего любов святая твоя. И тебе кажется, друг мой, что Господь так далеко, с тоскою смотришь ты в небо, думаешь, Бог высоко, думаешь, Он не услышит, как ты тоскуешь душой. Хоть высоко Господь в небе, Он в духе близок с тобой. Ты один, Господь, людей спасаешь, любя, и сильнее всего любовь святая твоя. Ты один, Господь, людей спасаешь, любя, и сильнее всего любовь святая твоя. Зло тебе не приключится, ибо ты в Божьих руках. Господь тебя охраняет, будешь ты с Ним в небесах. Ты один, Господь, людей спасаешь, любя, и сильнее всего любовь святая твоя. Господь, людей спасаешь, любя, и сильнее всего любовь святая твоя. Друг мой, приди к Иисусу, в мольбе пред Ним преклонись, пока еще дверь открыта, с Богом скорей примирись. И обратись ты в молитве, Господь услышит тебя. В сердце тебе даст Он радость, Господь, надежда твоя. Ты один, Господь, людей спасаешь, любя, и сильнее всего любовь святая твоя. Ты один, Господь, людей спасаешь, любя, и сильнее всего любовь святая твоя. Зараз запрошую всіх, встанемо і заспіваємо разом загальним співом «Єсть в небі прекрасна Божья страна». Yeah.
Брати і сестри, давайте всі разом скажемо слава Богу. Сьогодні Бог дарував нам це служіння і по милості Божій. Ми сьогодні чули багато слова Божого. Ми сьогодні могли багато чути співу. Ми сьогодні могли молитися перед Божим лицем. І так, здавалося б, щено розпочинали це служіння, і вже воно приходить до закінчення. Так швидко і невпинно біжить час. Отак і збігає наше життя. Отак і швидко все пробігає, отак швидко все проходить. Але, брати і сестри, які ми є щасливі, і які ми є наділені Богом цим багатим часом, що ми можемо, як діти Божі, прибувати не де інше, а бути в домі молитви. Це є велика привілегія, це є благословіння, це є благодать від Бога. Бути там, де читається Слово Боже, де моляться, де збираються діти Божі, для того, щоб шукати лиця Божого. Брати і сестри, я хотів би коротенько, перед закінченням нашого служіння, поділитися Словом Божим про хліб життя. Я зачитаю з трьох місць Слова Божого. Битіє, 42 глава. Перший і другий віршик. «І узнав Іаков, що в Єгипті є хліб. І сказав Іаков синов'ям своїм, що ви смотрите? І сказав, вот, я слышал, що є хліб в Єгипті. Пойдіть туди і купіть нам оттуда хліба, щоб нам жити і не умереть». Друге місце Слова Божого. Євангелист Матвій в 4 розділі, в 4 віршику каже такі слова. Он же сказал ему в ответ, написано, не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божиих. И третье место Слова Божьего, это будет Евангелие от Ивана, 6 глава, от 32 верша и нижче. И Иисус же сказал им, истинно, истинно говорю вам, не Моисей дал вам хлеб с неба, а Отец мой дает вам истинный хлеб с небес. Ибо хлеб Божий есть тот, который сходит с небес и дает жизнь миру. На это сказали ему, Господи, подавай нам всегда такой хлеб. И Иисус же сказал им, я есть им хлеб жизни. Приходящий ко мне не будет алкать, и верующий в меня не будет жаждать никогда. Давайте скажем слава Богу за эти слова. Брати и сестры, первое место, которое я прочитал, говориться про сім'ю великого патріарха. Говориться про те, що була велика недостача на землі. Від самого початку на землі хліб цінився особливо. Хліб займав дуже високу роль в обществі людини. І хліб вважався благословенням і достатком. Ми пам'ятаємо цю історію, коли Ісаак, Бог його благословляв, то написано, що йому ячмінь родив у 100 крат. Тобто було достача хліба. Але ми бачимо те, що не завжди на землі була достача і благословіння. Урожай був благословенням, не врожай, вважалося нещастям. І навіть в деякій мірі вважалося і прокляттям, і трагедією. І ми бачимо в часи великого мужа Божого Якова случилася ця, здавалося б, така непредвідена катастрофа. Здавалося б, не вродило. Посіяли один раз, другий раз, не вродило. І не може земля дати цього плода. Не було цього врожаю в дні Якова. І однажды Іаков почув, що де-то там в Єгипті появився хліб, що є хліб. Що хто-то мудрий в тому Єгипті зміг запастися стільки хлібом, що тепер вони його розпродають для окружаючих народів. І не знав Іаков, що іменно тою розумною людиною, тим сильним в цьому світі був його син Іосип, якому Бог дав мудрості, якому Бог дав страху святого свого і ведіння, який міг свято прожити там в Єгипті тих декілька десятків років. І Бог був з ним, і Бог дав йому мудрості, і він іменно зробив запас цього хліба. І ми бачимо, Яків каже до своїх синів, сини, вставайте, йдіть в Єгипет, я почув, що в Єгипті є хліб, що іменно там є достаток того хліба, для того, щоб ми не померли, для того, щоб продлилося наше життя. Брати і сестри, тому що в Єгипті був хліб, і вижила сім'я Якова, і не померли, вони були живими. І як я казав, в Єгипті був хліб тому, не тому, що там був розумний фараон,
Не тому, що там була розумна якась людина цього світу, а того, що там була людина, яка боялася Бога. І цій людині Бог дав знання і ведення, коли і як збирати хліб. Коли був той час благоприємний і благопотрібний, щоб збирати ті хліби. І Йосип зібрав ці хліби в своє часно і в своє время. Ми знаємо, як він це робив. І ми бачимо, брати і сестри, що Бог завжди дбає про своїх праведників. І навіть про сім'ю Якова Бог позаботився. І туди, як предтечу цього, і як цього вперед посилає Йосипа, здавалося таким нещасним і трагічним случаєм, коли брати його з ненавистю продали в Єгипет. Але іменно цей Йосип послужив великим благословенням для дому свого батька. І він зміг іменно зробити так, щоб спасти життя всієї своєї сім'ї. Це про хліб земний і про цей хліб, який ми з вами їмо. Брати і сестри, але Ісус Христос, я читав в другому місці, сказав такі слова, що не хлібом єдиним буде жити людина. І ми знаємо, що це місце списання Ісус привів іменно старого заповіту. Старого заповіту це було сказано в законі, що не хлібом єдиним буде жити людина, но всяким словом, ісходящим із уст Божих. І ми бачимо, що Ісус це слово особливо сильно взяв і сказав, коли йому потрібно було, коли в нього була спокуса, і коли іменно диявол предлагав Ісусові зробити камні хлібами, і Ісус сказав, що не хлібом єдиним буде жити людина, але буде жити Словом Господнім. І дійсно воно є так, брати і сестри. Здавалося, Бог людину так устроїв, що людині потрібно вживати хліб, людині потрібно пити воду або навіть їсти цей хліб, щоб далі продовжувалося життя. Вибачаюся. Потрібно людині споживати цю їжу, але, брати і сестри, коли Ісус Христос був на землі, ми пригадуємо такий случай, записаний в Маркова в 8 главі і в 2 стіжку і нижче, коли Ісус Христос іменно був в пустині, і написано, що в пустиню до нього вийшло людей около 4 тисячі людей. І Ісус там мав промову до цих людей, він говорив, він навчав, він наставляв. І ці люди, які були вокруг нього, вони настільки були захоплені словами Ісуса Христа, настільки оце Слово Боже, яке ісходило із уст Ісуса Христа, воно мало силу і власть, що написано, що не люди вспомнили, що вони голодні, а Син Божий каже, мені жалко людей, які знаходяться при мені от уже 3 дні, і їм немає що їсти. І Син Божий, ми бачимо, брати і сестри, що Він, бачачи жажду людей, бачачи те, як люди стремляться, щоб почути Його Слово, не розходяться по домам, 3 дні прибувають при Ньому. Ми бачимо, що Ісус позаботився і за фізичну їжу, щоб накормити їх, і роздав цей хліб. І про благословення Господньому їли всі і наситились. І ми знаємо те, брати і сестри, що навіть ще зібрали короби цього хліба запасного, який залишився. Ми знаємо те, брати і сестри, із нового заповіту, що Ісус Христос, коли Він говорив Слово, то не кожна людина, яка чула Слово Його, мінялася ізнутрі. Багато людей було окружаючих, які не приймали Слово Його, і вони не могли помінятися, і Ісус їх часто облічав. Але було дуже багато людей, які чули це Слово Боже, які приймали цей хліб духовний з неба через уста Ісуса Христа, і вони отримали життя вічне. Ми знаємо дуже багато прикладів із Нового Завіту. Таким був і Закхей, таким і була і ця блудниця, яку Ісус Христос простив, коли люди її осудили. Таким і було багато людей, яких Ісус помилував. Таким був і Савл, якого Господь установив і сказав йому декілька слів. І Савла серце помінялося, того, що він прийняв від Слова Божого. Боже Слово було до нього сказано. Брати і сестри, чому життя людини міняється, коли вона приймає Слово Боже? Тому що Слово Боже – це є той хліб, який потрібен для кожної людини. Це Слово Боже є тим хлібом, який потрібен навіть для віруючих і для невіруючих, які навіть не осознають своєї нужди в Слові Божому. Брати і сестри, ми, християни, сьогодення повинні позаботитися про те, щоб запастися духовним хлібом. Ми сьогодні маємо время благоприятне. І як я говорив за цього Йосипа, були дні в нього благоприятні, щоб запастися цим зерном і цим хлібом. І нам сьогодні Бог дав время благоприємне, щоб йти, може бути, запасатися його цим духовним хлібом. Ісус Христос сказав, «Я є хліб життя». І каже Ісус Христос від Івана 6 глава, 35-й вірш каже такі слова,
що я єсім хліб житті, і приходящий ко мені не буде алкать, і віруючий в мене не буде жаждать ніколи. Іменно в цьому віршику, дорогий брат і сестра, для мене і для тебе, для всіх християн, Ісус Христос дає совет, як нам запастись хлібом Божим. І Ісус каже такі слова, що приходящий ко мені. Та людина, яка не прийшла до Ісуса Христа, а приходяща, вона приходить до Нього повсякденно. Людина, яка завжди шукає лиця Божого, можливо, кожного ранку, можливо, кожного дня, кожного вечора, коли знаходиться за кермом автомобіля або, може, в інших містах, де може молитися і молиться, шукає лиця Божого. Людина, яка приходить до Ісуса Христа, не тільки в своїх, може бути, радостях, але і в проблемах, або, може бути, і в радостях, і приходить, і ділиться з ним, має це живе общення з Богом. Така людина, Ісус Христос каже, що вона не буде алкать, така людина не буде голодна, тому що Дух Святий, Ісус Христос, буде питати цю душу Словом Своїм Святим і хлібом небесним. І далі каже, і що віруючий в мене не буде жаждать ніколи. І Ісус Христос є хліб, і Ісус Христос є вода жива. І ми бачимо, що людина, яка вірить в нього, не повірила одного разу, і віра ослабла, і людина відійшла. Но людина, яка вірує постійно, людина, яка вірить постійно, не взираючи на обстоятельства, можливо, обстоятельства не благосклонні до мене, може бути, якась хвороба або щось інше постігає, або якесь бідствіє, але людина вірить, не взирає на обстоятельства, взирає на одного Ісуса Христа і йде вперед. І каже Слово Боже, що людина, яка приходить до Ісуса Христа і вірує в Нього постійно, така людина, вона не буде не алкать і не буде жаждать вовек. Така людина, як каже в пророка написано, вона буде як те дерево, яке посаджене при потоках вод, і вона буде ці корінці свої впускати глибоко, і вона буде питатися від тої живої води, і вона ніколи не буде знати, та людина, що таке засуха, та людина не буде знати, що таке зной, то, що її корінці у істочника води, і вона питається від цієї води живої. Дорогі брати і сестри, багато сьогодні хліба небесного ми чули. Якщо ми хотіли, Бог говорив сьогодні до нас через братські уста, через пісні, і ми могли почерпати те Слово Боже. Нехай Бог поможе нам ці слова Божі, які говоряться за кафедри, запечатлити в серці своїм і мати їх в своїм серці на день осади. Перед нами молитва, брати і сестри. Подякуємо Бога за це служіння, яке ми мали. Будемо молитись. Амінь. Аллилуйя, слава Твоя, Отче. О, ремене згента, ремене шкалодня, ава, Отче. Ремене згента, ремене шкалодня, ава, Отче. Слава Тобі, Боже. Я благодарен Тобі, ава, Отче. Керафлеменес, аллилуйя. Ава, Отче, кров завєта, керафлеменес, санта, ліф, ременес, аллилуйя. Аллилуйя, я дякую Тебе, Ісус Христос, за Слово Твоє. Які, Господи Боже, воно говорило сьогодні, Господи, яке проспівнули, Боже, яке зачитували, слава Тобі, Боже наш. Алілуя, кера фременес, алілуя, ава Отче. О, ременес гента, луф ременеш, алілуя, кров завєта, азгенча, луф ременес, алілуя. О, ременес гента, луф ременес, алілуя, ава Отче, кров завєта. Арга на неба, корензо, луф ременеш, алілуя, ава Отче. Алілуя, кременес гента, луф ременеш, алілуя, ава Отче. Алілуя, кера флемене, шанта, луф ременес, алілуя, ава Отче. Слава Тобі, Ісус Христос, ми благодарні Тобі за те, що Ти є хлібом життя, Боже мій. І всяка людина, яка вкушає, Боже, від Тебе, яка приходить до Тебе, Господи Боже, яка вірує в Тебе, вона, Господи Боже, буде мати життя в Тобі, алілуя, ава Отче. Кера мене згента, луф ременеш, алілуя, кров за луф ременеш, алілуя, ава Отче. Во ім'я Ісуса Христа, Боже, я прошу Тебе, благослови, ава Отче. Благодатью Духа Твого Святого, Боже, мій благослови, ава Отче. Нехай благодать Твоя, Господи, Боже, сюди прибувай, ава Отче. Алілуя, кера мене згента, луф ременеш, алілуя, ава Отче. Во ім'я Ісуса Христа, Боже, молитва моя перед Тобою. Боже, мій Ти возвеличся і прославься, Ти будь превознесен, ава Отче. О, ременес гента, луф ременеш, алілуя, ава Отче. О, ременес гента, луф ременеш, алілуя, ава Отче. Кера флеменес, алілуя, ава Отче. Алілуя, слава Тобі, Ісус Христос, алілуя. Боже наш, ми дякуємо Тобі за цей вечірній час.
які ми мали перед лицем Твоїм святим, Боже. Ми дякуємо Тебе, що сьогодні, Боже, Твоя дісниця, Господи, зібрала нас на місці цьому. І ми, Господи, Боже, прийдя на місто ето, ми могли сьогодні слухати слова життя, Господи, які говорилися із Слова Твого, які, Господи, сьогодні зачитувалось, і Ти сьогодні, Господи Боже, ніжно говорив до кожного серця, слава Тобі, і Ісус Христос, Боже наш, поможи нам, християнам сьогодення, Господи, ці слова, які говоряться за кафедри, слова, які читаються із Писання, Боже, закладати глибоко в своє серце, щоб своєчасно, Господи, вони приносили плід, Господи, щоб своєчасно, Боже, ми могли питатися від цього хліба, щоб своєчасно, Господи, Боже, ми могли цим хлібом поділитися із іншими. Боже, благослови нас во ім'я Ісуса Христа. Прибудь, Господи, Боже, з нами. Боже, цей день склонився, Господи, до вечора. І ми, Господи, Боже, вже прийшли до закінчення цього служіння. Благослови нас, Боже, і при розході, Господи, нехай Твоє благословіння і рука Твоя свята прибуває з нами во ім'я Ісуса Христа. Благослови нас, Боже, надалі. За все, Боже, хай буде ім'я Твоє прославлене, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Присядьте, брати і сестри, на короткий час. Ми ще звершимо молитву за нужди Божого народу. І тоді з миром Божим будемо роз'їжджатися. За це зібрання, яке нам дарував Господь, давайте скажемо слава Богу. Бог благословляв нас сьогодні, говорив до нас дуже багато через уста братів, через псалми, прекрасні псалми. Ви знаєте, замітили, що в неділю зранку чомусь нас не було більше псалмів. Ото, що хор і обші пєння співали, але сьогодні насищене собрання. Насищене. Коли участки ведуть, я замічаю, тоді і готуються по-настоящому. Так що давайте завжди. Буває так, що в неділю ми не можемо вмістити всіх учасників, всіх бажаючих. А буває так, що немає. Так що давайте будемо старатися так, щоб кожне зібрання у нас було благословенне зібрання, насищене, щоб прославити нам ім'я Господа. Значить, я хочу об'явити, що Лілія Смолінець і її дочка, які просилися в члени церкви, я дзвонив на Україну, до Володі Грицака, говорив з ним, він казав, що вони відпустили з миром. Звісно, вона визиває свого чоловіка, тому що чоловік залишився ще на Україні. І буде старатися все зробити, щоб він чим поскоріше приїхав. Так що вони просили прийняти їх члени церкви. Так що Лілія Смонець і дочка Лілія теж, вони являються членами церкви. Ну, я просив би, щоб Лілія Смонець і Надя Мельник, яка попросилася раніше члени церкви, зайшли в бухгалтерію, взяли анкети і заповнили анкети, ті, які в нас є. Так що, будь ласка, зробіть це. Значить, ще таке, значить, я почув на цих днях, що в Саші Мельника помер тато. Саша і Таня, ми виражаємо глибоке співчуття, приймуть від нашої церкви, від мене особисто, хай Бог благословить вас, утішить. Я знаю, що для Саші нелегко, тоді, коли не може бути на похоронах, знаходиться в Америці, він на Україні, тато. Хоча він прожив насищені роки життя. Як я вже почув, 90 чи 91 рік, да, Саша? О, хай Бог благословить тебе. Звісно, сьогодні помирають і молоді люди. Сашин тато прожив 90 років. Це немало років. Хоча по сравнению з вічності, це дуже коротенький час. Я пам'ятаю, у Підріжжях жив такий брат, який прожив десь 110 років. Але все одно, по сравнению з вічності, це як капелька в морі. Це так мало на цій землі. Таке коротке наше життя. Але подивіться, як багато молодих людей відходять вічність. Буквально вівторок похоронили Павла Коровнікова, дружину. 54 роки має бути тільки. І вже відійшла вічність. Олег Пінда до мене подзвонив, просить слідуючий четвер, щоб зробити зібрання, похорони в нас церкві, тому що відійшов вічність молодий теж чоловік, 57 років. В зібранні був, співав, в групі співав. Колись у нас були, тут у нас в церкві співала група від Степана Касянюка, зараз вона з Олегом Пінтою. І брат Володя, який прекрасний співак, дуже гарний брат, благословений, богобійний брат, каже, заспівавши гарний псалом з групою, такий псалом за небо, каже, за те, що йду домой. Поїхали додому, інфаркт серця, і не стало, і відійшов вічність. Так мгновенно, нежданно, каже, і 57 років вже немає.
Ви знаєте, багато молодих людей сьогодні відходять в вічність. І тому нам важливо, особливо всім християнам, завжди бути готовими. Чуєте, завжди. Бо не знаємо, чи ми доживемо до 90 років. Чи, можливо, в молодих роках. Отак після зібрання приїдемо додому, і щось сталося, неждано, негадано буває, серце зупинилось, і люди відходять вічність. Так що хай Бог поможе нам завжди готуватись. Блаженні ми, коли ми маємо час для підготовки. Коли Бог дає нам час підготовитися, щоб нам мати життя вічне. Це саме головне, Господь каже, ми читаємо Сардійській церкві, каже, за Єзавелька, я дав їй время покаятися, але вона не покаялася. Бог завжди людині дає час. Але коли буває людина готова, Господь мгновенно боє забирає. Бог любви обільний, милосердний Господь. І бажаю, щоб люди всі спасалися. Так що хай Бог благословить. Саша, хай Бог благословить вас, Таня, утішить вас і буде з вами. Читає нужди, які поступили, ми будемо мати нашу молитву. Дорога церква, церква, помоліться за сина. Він в тяжелому состоянии знаходиться в госпіталі. Зарані дяки, каже, общее зараження крові. Благодарим, сім'я Балун. Будемо молитися, щоб Господь ісцелив, явив свою милість. Помоліться за сина, щоб Бог дав йому свободу від залежності гріха. Батьки просять. Брати і сестри, помоліться, пожалуйста, за мою сім'ю. Вони боліють на грип. Зарані дякую. Брати і сестри, брат Володя Зінчук з дружиною передавали всім привіт. А ми просимо вас, щоб помолилися за брата Володю, щоб Господь його здоров'ю укріпив духовно родина Зінчуків. Сьогодні брат Іван Лац вже говорив за Володя Зінчук. Ми його добре знаємо, колись він жив у нас тут. Зараз в Айдахо живе. Будемо молитися, щоб Господь дав йому ще здоров'я. Прошу помолитися за моїх друзів іранців, щоб Господь поміг їх служити Богові, як потрібно. Сестра просить. Ну і Вася Рубашка просить. Просьба помолитися за мир, за мир Божий на Україні, щоб сили вражі були розрушені. І многие прийшли к покаянню. Молитесь за труд місіонерів, многих для, за труд місіонерів і за многих за покаяння. Пожалуйста, кто желает трудиться для Господа, приходите в субботу к 10 часа утра для роботи з гуманітарною допомогою. Так що, будь ласка, хто має можливість таку неділю з 10-1 ранку, можете прийти сюди, щоб допомогти розподілити ту гуманітарну допомогу, щоб швидше загрузити потім контейнер і відправити на Україну. Хто має ще в суботу, да, на 10-1 ранку? Хто має ще нужду, будь ласка, скажіть. Церква дорога, давайте ми іскренно помолимося Господу. Молитва церкви має велику силу, я люблю казати. І тому, коли сьогодні буває переживання, трудності в яких сім'ях, Біблія каже, носіть бремена друг друга, таким образом ісполнюйте закон Христов. А потім, коли в нас буває переживання, трудності, як приємно, коли за нас моляться, коли нас благословляють, коли нас підтримують, коли скажуть добре слово. Давайте будемо так старатися. В церкві має бути любов, взаєморозуміння. В церкві має підставляти плече друг друга, допомагати, молитися, підбадьорувати, гарне слово сказати. Це для того є церква, народ Божий. І тому ми є щасливі, що ми маємо сьогодні місце в церкві Божій, що ми є члени церкви одної Христової, тіла Христового. Болить один член, болить це тіло. Але радується один член, радується з ним все тіло. Так має бути в церкві. Давайте ми всі станемо шиною. Вознесемо гарячу молитву. За всі нужди Божого народу молимося. О, Господь. Ми ще раз цей час перед тобою стоїмо, Господь. Саша, Ніна Горбачова вставала сказати щось. Тоби в молитві згадаємо. Боже, даш, ми ще раз цей час Ісус стоїмо перед тобою, Господь. З нас молитва до тебе, Господь, бордаш. Дякую, каже Ісус. Алілуя тебе, Господь. Алілуя тебе, Дух Святий. Ава, Отче, Господи, бордаш. О, Создателя, дорогі, ми дякуємо тебе, Ісус, хвала тобі, слава тебе, Господь. Честі і подяки до вічності, Господи, де ж Бог за цей час було приємно, це зібрання, яке робить для нас. По твоє слово, яке ти послав для нас, Ісус. Алілуя тобі, Господь, дорогі, алілуя тобі, Дух Святий. О, Господи, дорогі, Боже, даш. Благослови ти, Господи, дорогі, благослови, Создателя, дорогі. Алілуя, бій Дух Святий, Ава, Отче, Кейдман, ти біря, безурбі, штрави, та виглобійте, Господи, даш. О, Создатель, дорогий, ми тебе дякуємо, що Ісус, хвала тобі, слава тобі, Господь, честь тобі, подяки вічно, благословенний наш Бог. Боже наш, дякую тебе, Ісус, за те зібрання, яке тривав для нас.
за Твоє слово, Господь, за прекрасні співи, які ми сьогодні чули в нашому собранні. Дякую Тебе за милість, Господь, за мир на цій країні, Господь, над нами, Ісус. Ми дякуємо Тебе, Господь, що Ти продаваєш времена тради. Алілуя Тобі, Ісус. А саме головне, ми дякуємо Тебе за спасіння, що Ти нас спас, що ми є Твої діти, Господь, ми можемо йти до Тебе. Маємо надію на вічне життя. Алілуя Тебе, Господь. І в цей час наша молитва до Тебе за мир на Україні, Господь, благословити край, де ми колись жили, де остались наші близькі рідні, Господь, де осталися наші земляки, наші друзі, Боже наш, дай мир Україні, Господь, дорогий Бог, розруш, Господь, дорогий Бог, ці всі замисли ворога, Ісус, зупиниться кровопролиття, Господь, ці воєнні дії. Боже наш, Ти один це можеш зробити, люди це не можуть. Господи, Боже наш, люди договарюються між собою, але ці договори нарушаються, Господи, але Ти, Бог, сильний, Господь, дати мир. Ісус, дай мир для України. І цей край, де ми живемо, також продаваючи мир і благополуччя, а нам поможе бути святим і солью, і осадяти цю землю, Господи, Боже наш, благослови церкву нашу, Ісус. І що ще більше, Господь, духовно укріпи твій народ, Господь, наділи силу Святого Духа, Господь, твій народ, Боже наш, і наповни твоєю благодаттю. Боже наш, благослови Сашу Мельника, в якого помер тато, Господи, утішай ти його, бодряй, укріпляй, Господь, і Таню з ним разом, Господь, будь з ними, Господь, та Бог, і благословити їх, і всю цю родину благослови, які сьогодні, Господь, переживають скорб. Боже наш, я ще раз тебе прошу, Ісус, дорогі, ти бачиш, Господь, Ніну Горбачову, яка в нас, Господь, яка буквально недавно похоронила свого сина, Боже наш, я тебе прошу, утішити її. Павла укріпи, Господь, Коровникова, Боже наш, благословити його. Сьогодні ми чули, Господь, що він себе чувствує, Господь, недобрий, Ісус, дорогі, але ти укріпи його морально, Господь, фізично і духовно, Боже наш, і благословити його, Ісус. Господи, ми почули цю новість, Господь. Але як він не подзвонив, що в їхній церкві молодий ще брат, 57 років, він йшов вічність так нежданно, Господь, негадано. Боже наш, утішай і ту родину, Господь, ту сім'ю. Боже наш, і всіх, Господь, ти бачиш, хто переживає трудності, скорбі, переживання, зайдіть дома, утішайте їх, ободряй їх і укріпляй. Боже наш, хворих ісцеляй. Ти є сильний Бог, ісцеляти любу хворобу, Боже наш. Ти бачиш Володі Зінчука, ти бачиш дівчинку там Маунтвернення, Господь, яку ми сьогодні чули. Боже наш, ісцеляй, Господь, сили являй, і славу Твою, Господь, дорогий Бог. Ти ж. Я ще раз тебе прошу, Ісус, всі ці нужди ми несемо до Тебе. Милості Тебе просимо, Господь, і ісцілення. Ісцеляй хворих, хто хворіє на гріб, Господь. Ти є сильний Бог, щоб удалити цю хворобу. Явити їм милість, Господь, дорогий Бог. Ти бачиш, Господь, цього, який знаходиться в госпіталі, Боже наш. Я тебе прошу, Ісус, сім'я Болонів просить, Господь, за свого сина. Ісцелити його, Господь, явити його силу і славу. Боже наш, для тебе немає тяжкої хвороби. Любу хворобу ти є сильний Бог, щоб ісцелити, Господь. І наші друзі, які не можуть бути в зібранні сьогодні, Боже наш, дай їм здоров'я. Укріпи їх там, утішти їх там, де вони знаходяться вдома. Боже наш, благословляйте їх. Я ще раз тебе прошу, Ісус, дорогий, спаси тих, хто не спасений, хто блукає в цьому світі. Наверне до правди, роби свою славну роботу, Господь, Тарі Бог, це останній час, спасай, Господь. Хтось записав за друзів своїх іранців, Господь, спасити їх, Боже наш. А тих, хто війшов від Тебе, оставив Твою церкву, Господь, я син і Бог, повернути, Господь. Бо Ти сказав свій час, возвратитесь, діти, ступники. Господь, Ти бажаєш навернути їх, спасти їх, Господь, простити їх і помилувати, Боже наш. Прощай, роби свою роботу, подивись на сльози батьків, почуй молитви їхні, Господь, і поверни заблудших синів і дочок. Господи, Боже наш, дай свободу від всякої завісимості, гріховної залежності, Господь, дай свободу. Сильний Ти Бог, щоб освобождати від любої залежності. Боже наш, ми на Тебе надіємося, і всі ці нужди несемо до Тебе на руках молитві, і Тебе за це ми дякуємо, бо Ти достатньо.